Від їхнього професіоналізму та досвіду залежить найцінніше життя людини. 27 травня Україна вперше з Європою відзначає День працівника екстреної медичної допомоги. Третій рік поспіль під час війни закарпатські медики-екстренки також несуть варту на передовій. Був на Херсонщині, два рази їздив у відрядження. В серпні 23-го року і потім в жовтні, зразу через місяць. Наше завдання заключалося в тому, це допомога цивільному населенню. Ми так само працювали на швидкій. Тільки змінилася специфіка роботи. Ми можемо не виїхати вчасно на виклик із-за обстрілу. Це страх і тривога в одному відчутті. Це коли ми тільки заїхали в Херсон, це побачили от справжні кадри війни, це зруйновані будівлі, звуки вибухів. Нас заспокоювали, нам казали спокійно, то наші, але нам все рівно було страшно. Рухало те, що я для того сюди прийшов. Я прийшов для того, щоб допомагати людям. Це було постійно в голові на протязі 2 місяців, що тут люди страждають. Їм треба допомогти. От так більше всього. Швидко, надійно та професійно. 24/7 на службі майже 1500 працівників закарпатської екстренки. Кажуть, це командна робота, важливі також відточені досвідом навички, фізична форма та комунікація. Саме на екстреній медичній допомозі 12 років. Наша робота дуже відповідальна, тому що ми працюємо як з малими пацієнтами, можна сказати, від народження, тому що є випадки, коли ми приймаємо пологи прямо в автомашині. Ну і підлітки, дорослі, жінки, чоловіки, аж до людей похилого віку. Мабуть, найважче, коли людина не може точно описати свої симптоми, не можемо знайти такий контакт, щоб вияснити, що саме, яку допомогу надавати. Є люди, які не хочуть говорити, безконтактні, є, які дуже багато говорять, і тоді важко вияснити, що саме надавати і чим людина хворіє. Потрібно і милосердя, співчуття, але разом з тим, де коли треба і проявити якусь твердість, настояти на чомусь, змусити людину до чогось, де коли приходиться і такої. Професія в нас, в принципі, мало того, що потрібна, і має багато своїх ризиків і проблем, оскільки, самі розумієте, що ми не працюємо в умовах, де нам зручно працювати, ми працюємо в умовах, часто навіть, які можуть в якийсь момент часу стати для нас небезпечними. І основні виклики – це те, що в нас складність пацієнтів завжди різна, і ми ніколи не знаємо остаточно, на що ми їдемо. 11 станцій, 3 підстанції, 64 пункти постійного базування у всіх громадах краю, де працюють 106 бригад. Це екстренка Закарпаття. Навантаження збільшилося однозначно. Якщо говорити, то ми по піку, коли мали 800-900 викликів на день під час ковіду і звернень понад 1000, зараз 600-700 викликів на цілу область щодня. Є частина викликів, які не виїжджає медична бригада. Наші всі диспетчера-медики пройшли навчання по MHGAP, по психічному ментальному здоров'ю, і подеколи це лише треба порада, подеколи це треба розуміння, поговорити. Акцент, скажімо так, і надалі буде це навчання безперебійне, досконалення наших лікарів. Спочатку ковід, потім війна, викликів чимало, і це в умовах реформування медицини. Проте працівники екстренки Закарпаття тримають високу планку професіоналізму. Ми знаємо, що велика кількість бойових медиків, це теж екстрена допомога на сьогодні в зоні бойових дій. Ця перша допомога, яка надається бійцю, вона є важлива, тому що саме вона рятує життя, а потім вже медики працюють і вже надають цю іншу необхідну медичну допомогу. Я хочу вам побажати в вашій роботі, щоб не було вигорання. Ми всі дуже стомлені, нам дуже непросто. Кожен з нас несе на собі велику відповідальність, і ваша робота є дуже складна. Ви кожен день бачите людську біль, ви бачите людське горе. І дай Бог, щоб у вас все виходило саме спасати людей, берегти нам всім життя. Це щоденний подвиг кожного працівника екстреної медичної допомоги. Адже 18 наших
медиків з екстреної медичної допомоги сьогодні перебувають на сході, евакуюють наших хлопців, щоденно ризикуючи своїм життям. З професійним святом працівників екстренки краю вітали урочисто. Найкращих відзначили грамотами та подяками обласної влади.